В ефірі актуальне інтерв'ю. Мене звати Олена Кальянова. Вітаю тих, хто щойно долучився до ефіру 9 каналу. І сьогодні гість студії заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Іван Семенюк. Будемо говорити про дотримання карантинних мір під час так званого локдауну. Доброго вечора нашому гостю. Вітаю. Давайте поговоримо про такі важливі речі. Скільки від початку цього локдауну, другого, да, він у нас другий за рахунком, скільки приблизно хоча б складено протоколів про порушення? Починаючи з 8 січня, під час так званого повного локдауну, поліцейськими Дніпропетровської області, загалом це управління патрульної поліції у місті Дніпрі і Кривого Рогу, складено майже 12 тисяч протоколів адміністративних за статтею 44 прим. 3. Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил карантину людей. Це по області? Це загалом по області на період локдауну. Ну, якщо порівнювати з попереднім локдауном, який тривав весняним, минулорічним, який тривав значно довше, майже 2 місяці, то, в принципі, ця цифра значно більше. Тоді складалося, так, тоді складалося в середньому 30 протоколів за виявлені порушення. За добу на даний момент ми маємо майже 100 правопорушень за добу виявлених. Ну, це пов'язано перш за все з тим, що набагато більше заборон визначено постанови Кабінету міністрів на теперішній час. А які компетенції поліції? Дуже часто люди кажуть, ніхто не контролює, або ж там занадто контролюють. А хто контролює? Ну, влада, поліція, як правило, все на поліцію там, да, валять. Що має контролювати поліція за законом і де компетенції, там, наприклад, я не знаю, міської влади чи там інших органів якихось? Ну, дивіться, всі звикли, що поліція все-таки це каральний орган, ну, насправді це не так. Відповідно до цієї постанови на поліцію покладений контроль за здійснення, контроль під час здійснення дотримання карантинних обмежень під час здійснення пасажирських перевезень. І контроль за дотримання особами, які перебувають на самоізоляції. Що це масковий режим, це так? Дотримання якщо це стосується режиму. Пасажирських перевезень, то це дотримання маскового режиму в самому маршрутному засобі та дотримання карантинних вимог перевізникам, на якого покладена відповідальність за дотримання цих вимог. Ось, це контролює поліція. Так, а наприклад, у громадських місцях? Якщо там торговельні особи, якщо фізичні особи, громадяни пересічні перебувають у громадських місцях, спорудах, тому ж таки транспортних засобах, то тоді поліція, звісно, реагує. Реагуєте як? Як ви контролюєте? У вас рейди, у вас постійне патрулювання, чи ви тільки на виклики там виїжджаєте, по-різному. Приходите? Це можуть бути як і повідомлення громадян, так, як і виявлення самостійні. У нас створені мобільні групи, які перевіряють, ну, перш за все-таки роботу суб'єктів господарювання, тому що більшість заборон все-таки стосується них. Але під час таких заходів ми виявляємо інші правопорушення, той же масковий режим. Ну і тому подібне. А як це відбувається? Ось зараз ви сказали про громадський транспорт. Ну, це моя особиста думка. Мені здається, що під час першого локдауну, ну, більше було контролю, бо там зупиняли, заходили в салони. Зараз я особисто не бачу. Можливо, це я не бачу. Я не знаю, як наші глядачі там відреагують на мої слова. Під час попереднього локдауну, саме перша постанова Кабінету міністрів, вона не містила більш таких конкретних заходів, передбачених для Національної поліції. Зараз вже чітко визначено, хто несе відповідальність за дотримання цих, за порушення карантинних вимог. І контроль за чим покладається саме на Національну поліцію. Несуть відповідальність вже і власники транспортних засобів, і так? Пересічні громадяни, перебувають без маски в транспортному засобі. Так, а ви контролюєте і громадський транспорт, який належить бюджетний, я маю на увазі, і приватний. Тобто маршрутні таксі. Насправді різниці немає. Так, для нас ми не розрізняємо, це приватний чи державний, комунальний транспорт. Тобто, ну, поліцейські там їздять в маршрутках? Ні,
Ні. Ні. Поліцейські не їздять. Я ж повторюю, що це відбувається під час повідомлень громадян, так, реагування або під час там порушень правил дорожнього руху тими ж таки водіями. Угу. Дуже багато, трошки от на початку локдауну було, та й раніше, не тільки під час локдауну, було дуже багато сварок між людьми у громадському транспорті, коли люди там один одному кажуть про відсутність маски. Вас часто викликають на такі сварки? Якщо такі повідомлення є, то поліція, звісно, реагує. Ну, є скільки? Багато таких повідомлень? Ну, насправді, облік таких повідомлень ми не ведемо. Угу. Ну, тобто, це насправді повинно бути якось пов'язано. Тобто, ну, загалом це йде як якісь там хуліганські дії. Угу. Ось, тобто, це бійка, може? Ну, звичайно, так. Ну, ми не відрізняємо. Це пов'язано з носінням маски чи там іншими якимось. Скандал. Так, так. А яка відповідальність? Це штраф? Скільки і на кого який штраф накладають? Ну, дивіться, наприкінці осені все-таки внесли зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, бо до того моменту була однакова відповідальність для всіх. І для пересічних громадян, і для суб'єктів господарювання. Угу. Зараз трохи розрізнили. І для суб'єктів господарювання штраф складає від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, а для людей, які не носять маски, порушують масковий режим, штраф складає від 170 до 255 гривень. Штраф, тобто, постанови виносять самі працівники поліції. Угу. Так, як саме, ви виписуєте протокол, як відбувається? Поліцейські виносять постанову. Виносять постанову, так, заносять якщо, дані. Але дивіться, частина друга передбачає відсутність маски у громадянина, а частина перша, в той же час, коли у громадянина відсутній документ, який посвідчує особу, то там штраф значно більше для фізичної особи. Тобто ми маємо ходити із документом, як під час першого локдауну, звичайно, дуже багато звичайно це обговорювали, коли так, цю мусили норму, ми цю норму залишили без змін постанови Кабінету міністрів. Це має бути обов'язково паспорт або інший має документ, який посвідчує особу. Ну, перерахуйте, які там права, подільські. Пенсійне посвідчення, так. У нас є додаток «Дія», так, яким можна дуже багато хто користується. Звичайно, закордонний так, так. Військовий квиток, закордонний паспорт. Службове може бути це якийсь документ? Дивіться, насправді є відповідний документ, який, в якому чітко передбачений документ, який вважається тим, що посвідчує особу. Угу. Тобто ну, до них не можна відносити перепустку. А якщо в мене службове посвідчення, як у журналіста є, це не є визначним? Ну, в принципі, я думаю, що можемо піти на зустріч. Да, піти на зустріч все-таки. Ну, всі розуміють складність цього карантину і взагалі. Як взагалі ваша думка, люди схильні, наші люди, виконувати ось ці правила, особисто, що стосується цього другого локдауну? Тому що під час першого, здається, була більша активність у підтриманні правил. Зараз там дуже багато обговорюють. Як ви, ну, можливо, це буде ваша суб'єктивна думка, не статистична? Я ж тут не... Ну, що ви бачите, які дивіться, тенденції? Ну, тенденція. Ви можете бачити самі це в центрі міста, на, скажімо так, біля Ялинки, так, новорічне, ту, те скупчення людей, яке там є, та й не тільки там, скажімо, да, в інших містах. Тому це, перш за все, свідоме відношення громадян до проблеми. Так? Угу. Ну, це або люди не хворіли цією хворобою, так? Або їхні близькі не хворіли, або їхнє таке відношення, що я вже там перехворів, і мене це вже не стосується. Ну, угу. Це, знаєте, така хвороба підла, дуже підла. Так. Ну, наслідки взагалі можуть бути непрогнозовані. Угу. Тобто, ви ж бачите, майже рік уже, ну, рік, можна казати, що рік з моменту виникнення хвороби в Китаї, то ніхто чітко досі не може сказати, якими ліками користуватися, так, правильно? Та ж вакцина, да, скільки їх до сих пір випробовують, тому ну, тут, знаєте, дуже складно. Спасіння наше тільки в наших руках, ви хочете сказати? Ну, дивіться, ну не тільки в наших, а й в тих, хто нас оточує. Так, так, особисто. Якщо, да, якщо всі будуть так відноситися до проблеми,
Скажіть, будь ласка, під час на початку цього локдауну там виникли такі дуже дивні правила, обговорювали також їх багато, коли у торговельних центрах, наприклад, там у супермаркетах з'явилися вітрини там з червоними стрічками, товари ті, що не можна продавати, заборонено, так? Як це контролювати? Чому вони заборонені? Чи продають їх таємно, можливо, попри заборону у супермаркетах там, чи у якихось інших магазинах? Знаєте, ну, з приводу того, чи продають, я думаю, ви самі можете відповісти на це питання. Я що, звісно, знаю, що користуються ну, цією нагодою, там, якщо немає належного контролю. Але, як я вже говорив, Національна поліція у двох випадках контролює так, самоізоляцію і контроль під час перевезення пасажирів. Діяльність суб'єктів господарювання, контроль та нагляд за ними, за їх діяльністю під час карантину покладено на Держспоживслужбу. Угу. Тобто це входить їх обов'язки, діяльність за контроль. У нас є спільні групи, ми перевіряємо, виявляємо правопорушення. Вони також можуть складати адміністративні протоколи. Ну, угу. На жаль, їх кількість мені саме невідома. Угу. Тому... А щодо режиму самоізоляції, як це зараз? Дія працює, так? Правила ті ж, якщо там люди повертаються? Правила ті ж, наприкінці, на початку грудня, якщо я не помиляюсь, були внесені певні зміни, там, такі, як, що особа може з моменту... Як працює додаток в дії вдома? Під час перетину кордону особа, яка підлягає самоізоляції, вона встановлює собі на мобільний телефон цей додаток, дій вдома. Угу. Ну, звісно, щоб... скажімо так, з західного кордону, доїхати навіть до міста Дніпра, потрібен певний проміжок часу. На той момент програма діяла так, що їй потрібно було зразу. Тобто людина ще в дорозі, вже потрібно було зразу... активувати. Ну, да, вона була активована з моменту встановлення. Тобто вважається вже, що вона діє. Ось, тому були внесені зміни, там, через добу вона починає діяти з моменту встановлення. Поки дістанеться да, там, додому. Потрібно сфотографуватися з геолокацією, ну, там в хаотичному порядку надсилається повідомлення. Особа, яка знаходиться на самоізоляції, повинна сфотографувати себе, надіслати на відповідну адресу. І все. Якщо цього не відбувається на протязі 15 хвилин, йде повідомлення на 102 нам, і ми відповідним чином реагуємо. Це діє для країн, які на той момент у червоному списку, так чи ні? Ні, ну, може бути громадянин тієї країни, яка в червоному списку, так званому, так, але вона там останні 14 днів не перебувала на території тієї країни. Ця особа не підлягає самоізоляції. Угу. Потім, якщо здається тест, достроково діє програма? Ні, протягом 14 днів. А були ж умови, якщо або самоізоляція, або ПЛР-тест? Це без дій вдома додатку. Це інше. Звичайно. Так. У нас з початку року всього два повідомлення про порушення самоізоляції за мобільним додатком дій вдома. Угу. Ну, там, а це для яких категорій людей? Наведіть приклад, оці два випадки, вони як? Людина повернулася і що? І порушила, просто там не сиділа. Ну, не надійшло повідомлення, але вони можуть бути і не підтверджені, правильно? Тобто з технічних причин, там, наприклад, там, я не знаю. Так, ну, можливо, телефон там. Ну, звичайно, розрядився, не змогла вчасно відправити. Ну, що ви робите? Ви виїжджаєте, як ви контролюєте? Їдете додому за вказаним адресом? Реагуємо, так. За допомогою телефонного зв'язку перевіряємо, чи дійсно мав місце такий факт. Угу. Якщо мав, то що? Якщо мав, то тоді особу притягуємо до адміністративної відповідальності. Знов таки штраф і який розмір? Від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Багато у нас таких штрафів зараз. За порушення самоізоляції всього спочатку, в цьому році взагалі не було. За минулого року 332 протоколи складено за порушення самоізоляції. Тобто зараз більш свідомі? Чи вже можливо. Більш навчилися, можливо, як обходити так. Програму? Та, ви знаєте, там її, в принципі, там, ну, як для технічного засобу, там достатньо є певні проблеми, але все одно достатньо дієва програма. Щодо вашого особистого складу. Теж люди, теж хворіють. Чи не хворіють? Хворіють, звісно хворіють. Ну, підтверджених випадків по області маємо 842 працівника поліцейських, які вже перехворіли.
це підтверджений діагноз, ну, скільки би симптомів, ніхто ж, звісно, сказати не може. Перехворіли і здорові. Да, наразі у нас лікується зараз з таким діагнозом 24 поліцейських, і, як це не прикро, на жаль, два працівники вже померли з підтвердженим діагнозом. Так. Ну, така сумна статистика також. Чи оскаржують наші громадяни дії поліції щодо правил локдауну і самоізоляції? За наявною у нас інформацією, з моменту винесення постанов поліцейськими мали місце оскарження всього 4 постанови. Це було в Кривому Розі, працівники управління патрульної поліції. Ті ж протоколи, які розглядаються судом, ну, судові рішення, можливо, оскаржуються, нам це невідомо, але під час судового провадження, ну, суддя вивчає всі докази там, і під час накладення стягнення, ну, не всі, не за всіма протоколами накладаються стягнення. Ні, є і закриті, і звільнення від відповідальності по-різному. Угу. Тобто це вже на розгляд суду. А чи займаєтесь ви профілактичною роботою, чи є у вас на це час? Або там попереджати, вмовляти, роз'яснювати громадянам там права та правила? Ну, як я вже говорив, що наші мобільні групи, вони ж займаються не тільки каральною функцією, правильно? Якщо ви пам'ятаєте, то на початку минулорічного карантину, так, і поліцейські, і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій з допомогою гучномовця на спецавтомобілях попереджували людей про все-таки необхідність дотримання карантину. Угу. І ну, зараз так, звісно, що проводиться профілактична робота. Як реагують люди, наприклад, там гучномовець на вулиці? Ну, лякаються? Ні, ну, зараз менше це практикуємо. Ну, там, я думаю, вже всі звикли, що за попередніх заходів, так що. Як оцінюєте ефективність оцих заборон, цього локдауну? Вони принесуть ефект позитивний, такий, як мають, як заплановано? Ви знаєте, Кабінет міністрів прийняв таке рішення на підставі пропозиції Міністерства охорони здоров'я. Тому, знаєте, важко коментувати, які самі наслідки будуть цього локдауну. Ми все-таки орган виконавчої влади, тому ми зобов'язані виконувати. Угу. Ну і що побажаєте громадянам? Все ж таки дотримуватися правил карантину, нічого складного в цьому немає, без потреби лишній раз не виходити з дому. Ну, якщо є така можливість, якщо люди працюють, будь ласка, використовуйте засоби індивідуального захисту, так. Маски, про соціальну дистанцію. Дотримуйте соціальної дистанції, так, звісно. Угу. Ну що, дякую вам. Сподіваюся, я так і скажу, що сподіваємося на те, що локдаун подіє і буде позитивна в нас динаміка і статистика, і більш не буде таких заборон, і у вас буде менше локдаун роботи. Дякую вам за участь. Я ще раз дякую нашому гостю за спілкування. У студії був Іван Семенюк, заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Говорили про дотримання карантинних мір під час локдауну. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі.